Щоб економіка розвивалася, потрібно створити умови для спокійної роботи підприємців. На сьогодні це пріоритет роботи уряду, заявив прем'єр на засіданні Кабміну. Тож першочергове завдання – реформа Державної фіскальної служби. Підприємець, який створив, неважливо, там, одне робоче місце, 10, 50, 1000, 10 тисяч, щоб він відчувався абсолютно нормально. А у нас виникає так, що система заточена на те, щоб ти працюєш, і до тебе одні приходять, інші приходять. По три, по чотири запита по одному і тому ж питанню приходять. Не дають просто працювати. Те, що ми напрацювали сьогодні, це і сама концепція зміни системи, і вже відповідно конкретні рішення, які ми пропрацьовували з нашими міжнародними партнерами, для того, щоб вийти на побудову нормальної сучасної європейської системи.